лякаються вони. Де ж пак? І в Горобину ніч приїдуть для такої панночки, як наша. Звичайно, звичайно. І ще пак. Такий старий, а панночка. Сама ти стара сорока без хвоста. Диви, зараз розсердились. Хіба ж я на вас? Так що ж не на мене, так на мого полковника. А панночка? Чи ж ви з нею говорили, що вона? А що вона? Її діло таке, що звилять ти й роби. Воно ще молоде, дурне. А твоє діло навчить її врозумить, що любов і все таке і прочі нікчемне, дурниць. Та це я розумію. Тільки з якого кінця почати не знаю. Вона, бачите, полюбила Назара, так ще й сказати не можна. Ось і сьогодні мені говорила. Моли, каже, Бога стехо, щоб швидше я вийшла заміж за Назара. Половину свого добра віддам. А ти й повірила. А чого ж ні? Вона така добренька. Дурна ти, дурна. А коли я сам тобі все добро віддам, що тоді буде, а? Мало що люди обіщають, коли їм припаде нужда. Годі не знать, що базікать. Піди лише до Галі та поговори з нею хорошенько, по-своєму. І коли теє, то завтра і між нами, онеє. Казав пан кожух дам, та й слово його тепле. Забожіться, що женитесь, тоді їй Богу все зроблю. Отже, їй Богу, дали б. Женитесь? Еге. На мені? Як коржа, так і коржа. Як спечемо, так і дамо. Уже ти в мені в печінках сидиш із своїми витребеньки. Які тут витребеньки? Ну, добре, добре. Тільки слухай. Треба діло скомпонувати так, щоб вона не знала, від кого старостить.